Найбільший міжнаціональний пікнік відбувся в Києві. Представники понад 20 різних країн світу зібралися в ботанічному саду. Найменшому немає року, найстаршим – за 50. Проте всі залишилися задоволені. Про новий рекорд для України – далі Володимир Карабан. Перевірка документів просто за обіднім столом. Майже у всіх іноземне громадянство. Це не рейд з упіймання нелегалів, а новий рекорд України. На спільний пікнік у Київському ботанічному саду зібралися представники 21 країни світу. Національний пікнік! Ура! В Україні вперше офіційно зареєстровано стільки національностей за одним столом. Люди збиралися через соцмережі. Декого сюди запросили з вулиці. В людних містах Києва роздавали флаєра, і це допомогло. Австралієць, який по-українськи знає тільки два слова – ботанічний і сад, добрався сюди. Єдиний чоловік з Австралії, плюс парень із Люксембурга. В Люксембурзі там парней, там десяток всього. От один тут у нас сьогодні. Очень большая сім'я з Грузії, Болгарії і дуже цікава представительниця Нігерії. А цікава вона тим, що, представляючи африканську країну, привела на пікніки ще одного іноземця – свого сина. Він наймолодший з усіх присутніх і представляє Німеччину. Подруга нігерійки Патрісія каже, навіть дощ не зміг зіпсувати їм настрій. Дощ не помішав, це, мабуть, було запам'ятаюче, тому що якщо просто пікнік, ну ти якби, да, а коли є дощ, ти в одному місці, всі концентруються, ніхто не ходить. Ходить куда-то далеко, да, і є час більше пообщатися. It's fun. Це весело, познайомитись із зовсім іншою культурою. Як бачите, усім тут подобається. Усі тішаться атмосферою, розмовляють, діляться враженнями. Це дуже добре, представити тут маленьку частинку світу. Як можна не подобатися, коли вкусно, тепло, приємно, добродушно і великодушно. Як це може не подобатися? Дехто їжу приносив із собою, а про гаряче подбали організатори. Для гостей підготували шашлик, вино та різні національні страви. Переконують, усі лишилися задоволені. Бажання людей презентовать свою кухню, презентовать свою культуру, познакомиться с опытом других стран, попробовать блюда другой национальной кухни, может быть, найти друзей, может быть, сегодня вот эти люди встретились впервые, и когда смотреть на это со стороны, такое впечатление, что это какое-то большое застолье дружеское, что это какая-то большая международная семья. Наступного року організатори спробують побити свіжий рекорд, хочуть збільшити список іноземців удвічі. Володимир Карабан, Андрій Радченко. Новини на першому.